місто не потягне зразу одночасно виплати всіх боргів. А саме перший борг – це заробітна плата, дійсно її треба погашати зразу, бо не тільки, що перезвонив і Богачанський, голова Заковський. Проблема в тому, що завтра 20 чоловік з Богачанського підрозділу звільниться за заборгованість по заробітній платі. То нам все одно треба буде яким чином допомога виходити з цієї ситуації терміново. І без всякого, я розумію, що це рішення буде завтра там, чи 18-го прийняти. Полтава водоканал, понятно, діло вже на себе цих боргів брати не буде, і вони їм не потрібні. Нам потрібно буде вирішувати це питання спільно з вами. То ми готові на співфінансування на всі і просимо і вас все-таки прийняти таке рішення програми допомоги підприємствам. Так як і Теплоенерго, 32 мільйони на сьогоднішній день по газу, так і водоканал. Володимир Петрович.